У терцентрі Немишлянського району тривають цікаві заняття з української мови та літератури. Люди поважного віку, постійні відвідувачі терцентру, говорять, з задоволенням приходять на ці уроки. Саме зараз працівниця бібліотеки Короленка розповідає про користь читання. Коли ми читаємо, то ви знаєте, ми не тільки, скажімо, збільшуємо і удосконалюємо свій інтелект, розмову, спілкування, але ми, як я вже сказала, відволікаємося. І ви знаєте, та людина, яка читає постійно, вона легко сприймає все, так? Вона легше спілкується із людьми. Займається з відвідувачами терцентру викладач української з багаторічним стажем. Прививає своїм учням поважного віку любов до рідної мови. Для того, щоб вони оволодівали, як правильно говорити українською мовою, як позбавитися суржиків, і щоб вони могли бути прикладом для своїх дітей, внуків, ну і всіх, хто їх оточує. Мета таких занять не просто удосконалення знань, а участь у національному диктанті з української мови. Бо ми українці, ми живемо в місті Харків, а Харків – це українське місто. Я хочу сказати, що ми пишемо радіодиктант щорічно. І уже в п'ятницю, 25 жовтня, українці писатимуть ще новий радіодиктант. Це національної єдності. Авторка цього тесту стала письменниця Оксана Забужко. А текст матиме назву «Магія голосу». Це наша Україна. Це наша Україна, бо вона дійсно магічна. Вона чудова. Людмила говорить, вперше буде брати участь у написанні диктантів, тож ретельно повторює правила правопису. Я дуже хочу прийняти участь, щоб внести теж свою частку в єднання всього українського народу, щоб процвітала українська мова, українська культура, традиції наших батьків, щоб все це йшло в майбутнє, щоб воно не загубилося. Наступному році буде 20 років, як я відвідую цей терцентр. Це мій другий дім, тут мені допомагають, тут у нас гарна медсестра, а про адміністрацію я не кажу, вони вкладають всю душу в те, щоб ми жили повним життям. А от у Ганни є досвід написання національного радіодиктанту. Каже, своїм прикладом хоче заохотити онуків досконало оволодіти мовою. По-перше, я українка. По-друге, у мене онуки є. І хотіла б, щоб мої онуки стремилися до того, щоб знати українську мову. Але вони не дуже хотять. Я настаиваю на цьому і хочу, щоб вони знали її добре. Теж не вперше писатиме диктанти Галина, вихователька дитячого садочку. Говорить, хоче перевірити, наскільки гарно знає граматику та лексику. Хочу перевірити себе, наскільки я українка. І чи володію я українською мовою, українською письменностю. Долучайтеся до написання радіодиктанти. Дорогі харків'яни, дорогі українці. Радіодиктант національної єдності має на меті об'єднати українців у різних куточках світу. Вдома, за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, кажуть організатори. А головною метою є єднання навколо мови, а не перевірка грамотності. Відвідувачі ж уроків у Немишлянському терцентрі говорять, впевнені, що з легкістю впораються з диктантом, бо люблять свою мову, а ще сумлінно готуються до іспиту. На віки українську рідну мову дар мені дали батьки, берегти її, плекати, буду завжди повсякчас. Бо ж єдина ти як мати, мова в кожному для нас. Яна Біляєва, Віктор Нозрачов, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.